Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кизильник гібридний «Coral Beauty». Це низькоростучий чагарник з дугоподібно розташованими гілками, який сягає зазвичай пів метра висоту при ширині 1,5 метра мінімум. Листя вічно-зелене, блискуче, квітки білі розпускаються в червні. Яскраво-червоні плоди залишаються на гілках до весни. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Ідеальна ґрунтопокривна рослина для підпірних стінок, відкосів та рабаток. Придбати кизильник гібридний Coral Beauty ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!